Громада села Сатиїв Дубенського району смак до участі у конкурсах відчула давно. Завдяки перемогам на районному рівні вдалося відремонтувати місцевий стадіон. А от для упорядкування сучасної тренажерної зали у приміщенні сільського клубу необхідно було залучити значно більші кошти. 32 тисячі гривень для придбання тренажерів для тренажерного залу від обласної ради. Своє 15 тисяч. Це приміщення використовується для занять фізичної культури в школі, а також позаурочний час. Завдяки перемозі у конкурсі проєктів розвитку територіальних громад області, всі охочі мають змогу активно зайнятися спортом. Спорт дає мені силу, енергію. Дев'ятикласниці Олена Омелянюк та Вікторія Денисюк полюбляють співати на сцені. Окрім гарних голосів, милувати око повинен і стрункий дівочий стан, переконані подруги. У мене стає гарніша фігура, ніж раніше, ну, до того, як відкрився тренажерний зал, і здоров'я поліпшується. Щоб не ходити, щоб таке великою такою, худенькою, гарненькою. За рахунок грантових ресурсів у селі також встановили дитячий ігровий майданчик та купили книжки для місцевого дитсадка «Калинонька». Пішов до річки, опустив хвоста в ополонку. Вихователі розповідають, більшість робіт у дитсадку виконано власними силами за допомогою батьків, а також завдяки активній участі у конкурсах. Якби не кошти проєктів, проєктні кошти, це було б неможливим втілення у життя оцих задумів громади. Наступного року сільський голова планує підготувати ще одну програму для участі в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Вона стосуватиметься облаштування клубу у селі Жорнів, що належить до Сатиївської сільради. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».